Третю додаткову і бустерну дози вакцини проти COVID-19 на Донеччині отримали трохи більше 300 осіб. За словами медиків, такі щеплення не є обов'язковими. Бустерну поки можуть зробити лише окремі категорії громадян, а додатково – люди з ослабленим імунітетом. Цю дозу отримують люди, які мають хронічні захворювання і ризик захворіти на коронавірус в них досить великий. На сьогодні дозволено використовувати бустерну дозу для медичних працівників та працівників інтернатних закладів. Це також додаткова доза, вона не є обов'язковою, вона є рекомендованою. Зробити вакцинацію можна в амбулаторіях не раніше, ніж за місяць після останнього щеплення від коронавірусу.